У другу неділю вересня в Україні згадують початок примусової депортації етнічних українців у 1944-51 роках. За домовленістю Сталіна з Польщею, з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляща, Західної Бойківщини та Любачівщини вивезли понад 482 тисячі українців. Про наслідки депортації для України розповість Анна Мельниченко. Примусова депортація українців з рідних земель, які тепер є частиною Польщі, одна із чорних сторінок нашої історії. Почалося все із перекроювання кордонів за наслідками Другої світової війни. Польщі, яку почав контролювати Кремль, вирішили віддати чималий шмат української етнічної території. Врешті-решт, поза спинами поляків, Сталін, Черчилль, потім за мовчазною згодою Рузвельта, ухвалили рішення пересунути Польщу на захід. Черчилль розповідає це, як вони це на сірниках переклали. Переставили сірниками, виклали так, як кордон, і переставили його на захід. Тож, за новим кордоном у Польщі залишилося 600 тисяч українців. Водночас на території Союзу було 800 тисяч поляків. Переконували українців переселятися до Радянського Союзу спеціально навчені люди. Свідок тих подій Ярослав Бадак у своїй статті згадує. На початку своєї промови уповноважений з переселення капітан Харитонов пояснював, що хто не хоче, може не їхати, але краще усім записатися, бо пізніше не буде такої можливості. Потім сказав, що Сталін і Жуков вирішили після війни ліквідувати колгоспи і усім селянам в Україні та всім переселенцям дадуть стільки родючого чорнозему, скільки хто зможе обробити. Кожному господарству на новому місці дадуть трактор та іншу сільськогосподарську техніку, усіх забезпечать житлом та іншими господарськими спорудами. Та переселятися до обіцяного комуністичного раю українці не поспішали. Обіцянки змінилися погрозами, арештами, побиттям, моральним тиском і підвищенням податків. Згодом загострилися давні етнічні конфлікти між поляками та українцями. Почали палити хати, влаштовували різанину. Родина Івана Патриляка також пережила депортацію. Мій батько покійник, був 38-го року народження, він згадував, що в 44-му році у них почався цей конфлікт між українцями і поляками. Всі говорили, що скрізь ріжуть людей. І в нього одне з перших таких усвідомлених бажань в дитинстві було, він питав маму, каже, а як людей ріжуть? Як люди сплять чи як не сплять, теж ріжуть. Я би хотів, щоб м'я зарізали, як буду спав. Зрештою, чимало українців погодилося на депортацію. Свідок трагедії Ярослав Бадак згадує ці події. Худобу в обмеженій кількості можна було брати із собою. Котів, собак, гусей, качок, курей – ні. До збірного пункту біля Горлиць потягнулися вози, навантажені домашніми речами. І ось настали хвилини прощання. Люди середнього і особливо старшого віку плакали, припадали до землі, цілували її, молились. Чи не найжахливішою була трагедія у завадці Мороховській? Там польські військові вирізали 96 цивільних українців. Але й після цього не всі залишили рідну землю. До 180 тисяч подалися до чехословацьких лісів, щоб там перечекати депортацію. Також не збиралися здаватися 2000 вояків УПА. Тож комуністичний польський уряд наважився на масштабну операцію із виселення. Назвали її «Вісла». Вибори виграли комуністи, і їм треба було тепер показати, що вони теж певною мірою патріоти і мають придушити цей, значить, фашистський український рух остаточно. От. Ну, а для придушення, як вони вирішили, треба депортувати і остаточно вирішити українське питання. З квітня по липень 1947 року настали страшні часи. Польське військо спалювало цілі села. Майже 400 тисяч українців потрапило до концтабору Явожно. Інших переселили щонайменше за 50 кілометрів від кордону. В одне польське село заселяли кілька українськомовних родин, аби вони швидко асимілювалися і забули свою культуру. Анна Мельниченко, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».